любимо нашу рідну Україну. Такою піснею розпочали свято до Дня захисту дітей, вихованців фольклорного та вокального ансамблів Палацу дітей та юнацтва «Подіюн». Пісню «Ви народились в Україні», там розповідається про нас, Україну. Яка вона гарна, і ми всі її любимо. Загалом вихованці під час концерту виконали 5 пісень, розповідає керівниця ансамблів Тетяна Лещо. Ми любимо нашу рідну Україну, квітка семицвітка. Ми чудові, яка якраз дуже зараз до цього свята доречна, бо це якраз про діток, які вони для нас важливі в нашому житті. Ну і ось заграйте дударики, так як у нас є фольклорний ансамбль, дітки займаються в фольклорному ансамблі. Це так само ми вивчаємо творчість нашого краю. Сьогодні ми почали своє свято із співу дітей, тому що ми хочемо показати, що діти – це наше майбутнє, це головне, що в нас є, і це продовження нашої нації. І без них ми ніхто, ніщо і просто не буде нашого народу. Після концерту діти могли взяти участь у майстер-класах, які проводили в Ужгородському замку. Це було малювання, ліплення та плетіння браслетів, розповідає завідувачка відділу комплексного виховання Палацу дітей та юнацтва «Подіюн» Тетяна Кузьмінська. Хотілося подарувати їм радості, щоб вони запам'ятали цей день. І вони з такими побажаннями прийшли до нас не тільки попрацювати, і вирішили зробити листівку воїнам. Вони кожен бажали, щоб нарешті закінчилася війна, щоб наступив мир, що Україна переможе. За словами Тетяни Кузьмінської, поробки та листівки, які діти зробили на майстер-класах, через волонтерів передадуть нашим військовим на фронт. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.